Ta droga przede mną, ta droga przed nami, usłana różnymi pięknymi przeżyciami. Ta droga przede mną, ta droga przed nami, podamy się nigdy, choć boli czasami. Ta droga przede mną, ta droga przed nami, usłana różnymi pięknymi przeżyciami. У своєму житті кожен має або вже мав, або ще матиме свою першу зустріч з Європою. Ми пропонуємо до вашої уваги такий досить привабливий варіант: Краков, Вроцлав, Дрезден, Прага, Вена, Будапешт. Вміру насичена, але повірте, вражень буде достатньо. Наш автолайнер уже двигається по території Польщі. Першою на маршруті є Реч Посполита. Перетинаючи кордон з Польщею, різниці одразу не помічаєш, але достатньо заглибитись кілометрів на 50, і ви розумієте, що знаходитесь у Європі. Якісні дороги, охайні будинки, чисті вулиці. Це наче й не складно, але після України контрастує. Учись далеко, з помоцем вибуялої виобразні, дам ще часом порвати свої фантазії. Перше місце, куди ми нанесемо візит, це невеличке передмістя Кракова під назвою Величка. Це містечко з населенням менше 20 тисяч відомо своєю головною пам'яткою. Тут знаходяться найдавніші і найбільші в Європі соляні шахти. Величка входить до 12 об'єктів світової культурної та природної спадщини. Так, білець. Екскурсія до шахти починається зі сходів, що ведуть на перший рівень. Для того, щоб потрапити на глибину 64 метри, треба подолати 380 сходинок. Йдемо доволі довго, але ще доволі таки багато. Перші спогади про добич солі у Величці датуються 1044 роком, а розробка підземних шахт тут розпочалася з 13-го сторіччя. За кілограм такої солі кам'яної в 14 віці давали кілограм золота. Нині під містом знаходяться шахти з загальною довжиною близько 300 кілометрів, що сягають глибин до 327 метрів. Туристам демонструють лише відносно невеличку частину – 3,5 кілометри. Але цього достатньо, щоб отримати вичерпну уяву про це дивовижне місце. Ми з вами також поработаємо при такому кресті. Безплатна зарплата я вам не видам. Шахта величка, это тот случай, когда можно находиться на большом расстоянии под землей и при этом не чувствовать паники, клаустрофобии. Найцікавіший об'єкт у шахті, що по-справжньому вражає, це каплиця Святої Кінги. Вона розташована на глибині 101 метр, має довжину 54 та висоту 10 метрів. Збудували її у 1896 році. Свята Кінга, за легендою, є засновницею соляних копій у Величці та покровителькою усіх шахтарів. Все у каплиці, починаючи від люстр до полу, включаючи скульптури та барельєфи, виконано з солі. Все із солі. Все соль кам'яна. В цілому шахта Величка є сучасним, комфортним музейним комплексом. На глибині більше 100 метрів присутня повна інфраструктура. Тут є і кафе, і ресторани, інформаційні центри, і сувенірні магазини. Все, що потрібно туристу. Понравилась Величка? Чувствуется, что мы находимся на такой глубине, как вы думаете? Да я шахтер, поэтому мне как-то не сильно-то ощущаю глубину. Екскурсія у шахті триває близько 2 годин. Після екскурсії туристів підіймають шахтарським ліфтом. Іноді підйому на поверхню через велику кількість туристів доводиться чекати відносно довго. Чувствуете перемену давления на шахті? Містечко Величка знаходиться у 10 кілометрах від стародавнього польського міста Кракова. Краков свого часу дійсно був столицею Польщі. Зараз це один з туристичних центрів держави. Є другим містом за величиною після Варшави, має населення 760 тисяч. У Кракові дуже багато історичних пам'яток та цікавих місць. Найпопулярніший екскурсійний маршрут у Кракові має назву «Королівська дорога». Він проходить через старовинний центр міста і об'єднує найцікавіші пам'ятки. Починається Королівська дорога з площі Матейки. У центрі площі є пам'ятник – це король Владислав Йогайло, переможець битви під Грунвальдом, коли польські війська побили хрестоносців. А Ян Матейко – це відомий польський художник. Також на площі є могила невідомого солдата. Поряд з площею Матейки підноситься середньовічна споруда, яка в основі має коло. Це барбакан. Барбакан – это означает кастрюля. Ну, потому что он так похож на кастрюлю, скорее всего. Это въездные ворота, которые вели в город Флоренцию. Отсюда такое название – Флорианские ворота. 1307 год – первые воспоминания об этих воротах. Проходячи старовинні Флоріанські ворота, ми потрапляємо на Флоріанську вулицю. Вона зберігає свій історичний вигляд. Тут можна побачити будівлі різних епох і часів. Флоріанська вулиця веде до центральної площі міста, яка має назву «Ринок».
На Ринковій площі знаходиться одна з головних святинь Кракова – Маріатський костел. Там кожен час виходять трубачі і трубіт. За легендою, трубач, що сповіщав городян про початок нового дня, у 15 сторіччі першим побачив, як до міста наближаються татари, і встиг попередити про небезпеку. І свою пісень він не закінчив, тому що стріла попала йому. Знаю, горло, наверное. Тепер щогодини з башти Маріатського костелу трубач виконує на чотири сторони світу ту мелодію, яка переривається на одному й тому ж місці. Є також звичай, що трубач може несподівано помахати рукою після закінчення гри. Якщо він помахає у ваш бік, буде вам щастя. З Ринкової площі екскурсійний маршрут пролягає через вулицю Гроцька до замку Вавель. На шляху можна зустріти кілька цікавих пам'яток, зокрема костел Святого Петра і Павла з його скульптурами 12 апостолів та костьол Святого Андрія. Згодом Гроцька вулиця упирається у найдивовижнішу пам'ятку старовинного Кракова – замок Вавель на березі Вісли, що з другої половини 11 століття був резиденцією польських королів. На території замку є що подивитись. Біля парадного входу гостей зустрічає пам'ятник національному герою Польщі Тадеушу Костюшці. Коли ви потрапляєте усередину через гербові ворота, праворуч ви бачите пам'ятник папі римському – поляку Іоанну Павлу ІІ. Ліворуч буде головний кафедральний собор, при вході до якого висять справжні кістки дракона. І от тим, хто не вірить в дракона, доказательство, де він там, от кості того самого дракона, з яким зв'язані всі легенди о Кракові. Настоящі кості. Одне з найцікавіших місць у Вавелі – Королівський двір. Потрапивши сюди одразу, відчуваєш на собі дух епохи середньовіччя. В ті часи тут проводились лицарські турніри та королівські забави. Двір справляє велике враження на туристів своєю величчю та красою. Одне з моїх любимих місць в Кракові, дуже таке просторне, велике – це Королівський двір. Від підніжжя замка Вавель простягається набережна Вісли. Це улюблене місце туристів і місцевих. Також тут у будь-яку пору року можна зустріти справжнє пташине царство, де головують, звичайно, лебеді. Ти посмотри на мене. Przede mną ta droga przed nami usłana różnymi pięknymi przeżyciami. Ta droga przede mną, ta droga przed nami. Podamy się nigdy, choć woli czasami. Ta droga przede mną, ta droga przed nami usłana różnymi pięknymi przeżyciami. Наступне місце, яке постає на нашому шляху, це старовинне місто Вроцлав. Воно настільки унікальне, що потребує окремої розмови, але намагатимемося розповісти коротко. Вроцлав було засновано князем Вратіславом і вперше згадується у 1000 році. Воно знаходиться на островах у місці злиття трьох приток річки Одри. Довгий час, з 1741-го, коли його приєднали до Прусії, аж до 1945 року місто було територією Німеччини і мало назву Бреслау. Вроцлав фактично стоїть на воді. Тут багато каналів, які пересікають близько 100 мостів, тому його кличуть другим Амстердамом. У Вроцлаві збережено найбільшу в Польщі кількість пам'яток архітектури. Поряд з готичним стилем тут зустрічаються будівлі більш стародавні, виконані у романському. Найпримітніша будівля у Вроцлаві, яку можна побачити здалеку, це костьол Святого Іоанна Хрестителя, що розташовано на Тумському острові. Собор вважається найстарішою готичною пам'яткою Польщі. От такий костьол. Одною з головних пам'яток міста є університет, який має 12 факультетів та корпуси, що розкидані по різних островах. Це ззаді мене Вроцлавський університет. Однією з особливостей, не побоюсь цього слова, фішкою Вроцлава є славнозвісні краснолюдки. Так кличуть гномів, які є своєрідними символами міста. Собственно, вот это вот, вот там вот є один із тих краснолюдків, за которыми тут все гоняються, которых тут більше 200. Хоча Вроцлав і старовинне місто, краснолюдки – явище більш сучасне. Їх встановлюють лише з 2001 року. А виникли вони як символ протесту проти комуністичного режиму у 80-х роках. Їх малювали на будівлях, а у 87-му відбулась акція протесту у вигляді демонстрації гномів. Пізніше краснолюдків прийняли як один з символів міста Вроцлав. Вони тут скрізь і виробляють що завгодно. Але є певний місцевий закон. Якщо та чи інша організація бажає встановити у себе краснолюдки, Людка, вона має подати проєкт до мерії міста.
Історичний центр Вроцлава дивовижний, затишний та красивий. Середньовічні будівлі справляють враження, ніби знаходишся у казці. Така вона – близька і далека Польща. Тут завжди є що подивитись. Побувавши тут раз, хочеться повернутися ще, для того, щоб дізнатися і побачити більше.